Перший та головний крок для реформування медичної галузі на Тячівщині вже зробили. Рішенням сесії районної ради наприкінці березня тут створили центр первинної медико-санітарної допомоги. До нього увійшли усі амбулаторії загальної практики сімейної медицини та ФАПи, окрім тих, що діють в об'єднаних громадах – Тячівській та Вільховецькій. Виконувач обов'язки керівника центру Тетяна Лєбєдєва каже, зараз головна задача – витримати усі юридичні процедури та отримати ліцензії. Ми працюємо над тим, щоб всі засновники амбулаторій прийняли, це місцеві органи самоврядування, сільські і селищні ради мають прийняти рішення про скасування юридичних осіб. На це у нас дуже мало часу залишилося, до 1 липня. По-іншому незабаром будуть фінансуватись усі заклади охорони здоров'я. Первинна ланка буде фінансуватися відповідно до підписаних декларацій, заключених договорів з лікарями загальної практики, а уже вторинна ланка буде фінансувати відповідно до наданої послуги. Ну, держава бере на себе якби страхування і оплату повністю первинної ланки відповідно до закону і екстреної медичної допомоги. Зараз на території району діє 29 амбулаторій та 27 ФАПів без врахування об'єднаних громад. При створенні спроможної мережі на базі ФАПів будуть діяти амбулаторії монопрактики і так звані пункти здоров'я. Кількість персоналу також буде коригуватись. Зараз в районі працюють близько 120 лікарів загальної практики сімейної медицини та 600 осіб медичного персоналу. Теперішня реальна мережа, вона трошки збільшена. Запрацюємо, будемо бачити, які ресурси ми фінансові маємо, будемо бачити, яка амбулаторія, яку має, який бюджет має, скільки коштів має. От тоді можна говорити і про кількість медичних працівників. На жаль, обрати свого лікаря та укласти з ним договір пацієнти поки не можуть. Для цього немає відповідного обладнання. На сьогоднішній день ми маємо практично закупити це комп'ютери, ми маємо закупити принтери, ми маємо мати інтернет до наших медичних закладів, ми маємо забезпечити програмою e-health, це програма, яка буде напряму працювати з Національною службою здоров'я, але, на жаль, цього практично не робиться. На сьогоднішній день, на жаль, ті кошти, які ми маємо в області, вони є не розподілені. Зокрема, досі немає постанови Кабміну, завдяки якій кошти, виділені державою на сільську медицину, могли б нарешті дійти за призначенням. Коли уряд визначить порядок їх використання, ці гроші розподілять на відповідні цілі. Кожна область, практично кожний район, він мав підготувати спроможну мережу. Так? Кожний район мав підготувати, відповідно, ця спроможна мережа, кожний район подають її в область, і, відповідно, область її відправляє на Кабінет міністрів. Відповідно, станом на 5 число 10 областей тільки подало цю спроможну мережу. Тож поки процес реформування медицини лише на початковому етапі. Наступні кроки залежать від ефективної роботи багатьох зацікавлених сторін.